не Сбербанком единым. Заблокировать вскоре могут и Министерство внутренних дел. Это пообещал сделать нардеп Сергей Каплин. Сегодня активисты у стен МВД снова требовали справедливых пенсий для ветеранов-силовиков. В следующий раз намерены провести уже бессрочную акцию протеста, разбив палатки под окнами у министра Арсена Авакова. Каплин призвал присоединиться к этой акции также пенсионеров вооруженных сил, чернобыльцев, афганцев и бойцов АТО. На наступному тижні, у вівторок, 21 числа, о 10 годині ранку, ми розбиваємо намети і проводимо багатотисячну, безстрокову, підкреслюю, безстрокову акцію протесту під вікнами у Авакова, у Міністерстві внутрішніх справ. І будемо добиватися, зокрема, політичних вимог. Відставки Авакова, перезавантаження в цілому поліції Міністерства внутрішніх справ і головне – виконання нашої вимоги про справедливу пенсію для ветеранів Міністерства внутрішніх справ, ветеранів Збройних сил України і чорнобильців та афганців.